Ми почули заяву Подоляка про те, що дійсно зараз ми бачимо, що росіяни ведуть більше артилерійську війну, вони бояться прямого наступу, бояться вуличних боїв. Справа з Лисичанськом. От насправді, чи це було правильне рішення наших Збройних сил відступати з цього міста? Ну, якщо обставини складались так, що зростала вірогідність оточення угрупування безпосередньо в Лисичанську, а якщо навіть подивитися на карту обстановки, яка склалася перед виходом наших військ, то в принципі там така вірогідність вона проглядалася досить реалістичною, то звичайно рішення командування про відвід військ воно обґрунтоване. Зараз ми бачимо, що росіяни заявляють, що наступна ключова битва за Донбас, вона може бути у Слов'янську. Чи дійсно на Слов'янськ чекає така ж доля, як з Лисичанськом чи Сєвєродонецьком, що так довго будуть також боротися за це місто? Як взагалі йдуть справи зараз, наскільки критична ситуація у Слов'янську? Ну, за наявною інформацією, на Слов'янськ, по-перше, треба розуміти, росіяни наступають з боку Ізюму. Фактично, після залишення Лисичанська нашими військами з цього напрямку росіяни почали перекидати війська саме на Ізюмський напрямок. От. Ну, в принципі, ми бачимо, що в основному росіяни намагаються наносити проводити наступальні дії у фланг на нашому угрупованню. Наскільки успішні будуть дії агресора, ну це залежить від того, наскільки ефективно буде побудована наша оборона, організована наша оборона, наскільки наші війська будуть стійко оборонятися. Наскільки нам вдасться знову ж таки вразити логістичні системи ворога по доставці боєприпасів, інших матеріальних засобів і озброєння саме на цьому напрямку. Ну, бачив інформацію, що на Слов'янському напрямку фронт проходить вже десь на відстані 16 кілометрів від самого міста, і в принципі треба сказати, що скоріш за все саме місто буде максимально інтенсивно піддаватися обстрілу артилерійському з боку російських військ, тому що 16 кілометрів це вже більш-менш достатня дальність для того, щоб вести масований артилерійський вогонь, як росіяни люблять таке робити. От, ну, будемо дивитися. Знову ж таки, ми знаходимося, наші війська безпосередньо на Ізюмському, Харківському напрямку. Вони знову ж таки мають можливість наносити удари вогневе ураження у фланг саме Ізюмському угрупуванню противника. Наприклад, сьогодні вже була інформація про те, що наші війська почали наносити далекобійні удари по логістичній системі, яка саме спрямована на забезпечення оцієї ізюмського угруповання противника. Ну, зараз вам ніхто точно не скаже, наскільки успішні будуть дії тої чи іншої сторони, але в принципі, ну, будемо якби сподіватися на успіх наших військ і тримати кулаки за це. Зараз ми бачимо і чуємо, що дійсно основна ціль окупантів – це взяти Донбас повністю. Чи можемо ми говорити чи припускати, за який термін вони хочуть цього досягти? Наскільки я розумію, до осені, до вересня місяця. А чи вистачить у них сили, чи взагалі спроможна зараз російська армія оточити ці території і, можливо, влаштувати котел? Ну, в принципі, ми можемо говорити про те, що, в принципі, в них достатньо багато боєприпасів. Тобто,
знижувати інтенсивність обстрілів вони навряд чи будуть. Ті ураження по складах і логістичним центрам, які ми бачимо за останні 1-2 тижні, які здійснюються в основному, знову ж таки, за рахунок американських систем HIMARS, вони, звичайно, в першу чергу спрямовані саме на те, щоб збити оцю інтенсивність, в першу чергу, артилерійського вогню противника, порушити саме систему забезпечення боєприпасами артилерійськими. Ну, тут війна – це, ну, не хочеться так казати, а це, в принципі, в тому числі і певне змагання, хто кого переможе, хто кого переборить. І, в принципі, можливо, ну, в принципі, можливо досягнути такого рівня ураження противника, його тилових і логістичних центрів, для того, щоб ну, суттєво підірвати щільність, інтенсивність його артилерійського вогню. А на сьогодні саме постійний масований артилерійський вогонь є одним з основних інструментів проведення наступу російських військ, тому що в проведення наступальних дій безпосередньо військами, тобто піхотою, танковими підрозділами, на підготовлену оборону наших військ, як правило, тільки приводить до великих втрат з боку агресора. А чия тактика вона є вигіднішою? Наші далекобійні удари по їхніх тилах чи їхня зачистка міст? Кожен намагається використовувати ті сильні сторони, які в нього є. Тобто ми, виходячи з наших можливостей, використовуємо ті засоби, які в нас є. Росіяни і ті переваги, які в нас є. Росіяни, знову ж таки, маючи, ну, як кажуть, практично необмежений, але це не так, запас боєприпасів, тобто він має свої фізичні і кількісні, якби, рамки, але він реально дуже великий, тобто фактично все, що вироблялось колись Радянським Союзом у підготовці до Третьої світової війни Заходом, зараз воно фактично летить на наші голови, на наші міста, на наших захисників. От. То росіяни використовують в першу чергу цей фактор, який, в якому вони мають перевагу, який вони можуть масово застосовувати. І чи можете ви наостанок коротко прокоментувати, можливо, ви вже бачили інформацію Міністерства оборони РФ про те, що нібито вони знищили 2 наших хаймерси. Наскільки це взагалі реально чи нереально, як вони взагалі знову вдаються до ось таких, так скажімо, перемог так званих? Ну, по-перше, підтвердженням може бути тільки якісь фактичні зображення враженої техніки, в першу чергу. Ну, по-друге, знову ж таки, треба відмітити, що навіть експерти відмічають, що за останні 2 тижні в російських медіа, а також навіть в деяких західних медіа, розгортається досить широка інформаційна кампанія, ініційована саме нашим противником, спрямована на підрив готовності наших союзників надавати нам далекобійні сучасні системи ураження. Тобто там періодично поширюється інформація про те, що захоплені або знищені такі артилерійські системи, як «Цезар», як німецькі гаубиці ПЗ-2000, тобто які буквально декілька тижнів як застосовуються на фронті. Ну, це подібні
інформаційні вкиди, вони спрямовані саме на підрив готовності надавати нам відповідну зброю в майбутньому. І це, зокрема, може свідчити про те, що ефективність і цієї зброї, вона достатньо висока, і той, ті втрати, які вона наносить противнику, вони для нього є відчутними і, можливо, суттєвими. Тому, знову ж таки, можна сказати, що в цьому плані ми рухаємось в правильному напрямку, і навпаки, нам треба нарощувати можливості відповідні, тобто більш активно працювати з західними союзниками для того, щоб в коротші терміни отримати більшу кількість високоточної далекобійної зброї. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за вашу експертну думку. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами був Ігор Левченко, експерт Центру дослідження армії.